Доброго вечора, з вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. На 23 тисячі гривень шахраї обдурили жителя Славути, котрий днями хотів придбати автозапчастини через інтернет. Станом на сьогодні у Хмельницькій області зафіксовано понад 500 шахрайських випадків. Це дані головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Як не стати жертвою шахраїв, говоримо із Інною Глегою, начальницею сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Доброго вам вечора. Доброго вечора. Хотів вас запитати, пані Іно, славутчанин став жертвою, він втратив, можна сказати, свої 23 тисячі гривень, звернувся до поліції, але яка вірогідність того, що злодія знайдуть, а гроші повернуть? Ну, будемо сподіватися, звичайно, що і злодія знайдуть, і він не встигне витратити кошти за цей час. Але насправді це велика проблема, тому що в таких випадках люди не одразу звертаються до поліції. Вони зазвичай майже до останнього чекають, сподіваючись, що людина, яка розмістила оголошення в інтернеті про купівлю чи про продаж, все-таки виконає свої зобов'язання і надішле товар. Є навіть такі випадки, коли з продавцями, от такими шахраями, зв'язувались, вони обіцяли, що надішлють, пояснювали, що там якісь там то пошта була зачинена, то якоїсь запчастини, наприклад, не було в наявності. Тобто шукали різні причини, щоб затягнути цей час. А зрозуміло, що час – це ворог в даному випадку, тому що більше шансів, що шахрай, по-перше, витратить кошти, по-друге, може перекинути на інші рахунки, взагалі там вимкнути мобільні телефони, тобто замести сліди якимось чином. Тобто в таких випадках потрібно звертатися до поліції одразу? Не маєте часу? Так, максимально короткі сроки потрібно звертатись до поліції. Чим коротше цей термін, тим більше шансів швидше знайти злодія і дійсно довести його причетність. Сьогодні ми вийшли на вулиці нашого міста і спілкувалися з містянами, питали в них, чи траплялося таке, що вони ставали жертвами шахраїв, вони чи їх рідні. Давайте послухаємо, що вони нам відповіли, і повернемось до нашої розмови. Дивимось. Чи трапляли з вами випадки шахрайства? Доброго дня. Так, мені нещодавно поповнювали рахунок і присилали смс-ку типу з Київстар. Але у мене потім була весела розмова з цим шахраєм. А що він пропонував, що питав? Повернути йому гроші на його картку абсолютно інше, з абсолютно іншого номеру телефону. Ви не повернули? Ну, звичайно, я повернув йому кілька нецензурних слів. По інтернеті замовляли товар і цей, і іменно попадали на шахраїв. І шахраї отримали гроші, чи вам якось вдалося? Ні, отримали. Отримали гроші. А ви звертались до поліції після цього? Так. І поліція допомогла? Ні, ще до сих пір шукають. Це вже пройшло більше 4 років. Були випадки шахрайства. А які, якщо не секрет? Пов'язані з золотими прикрасами. Що хотіли вас шахраї? Виманювали золоті прикраси і, на жаль, їм це вдалося. А ви звертались до поліції? Так, зверталась. І що поліція? Це було дуже давно, звичайно, заява була прийнята, але це складно такі справи розслідувати, тому що шахраї дуже вміло вміють маскуватися і входити в довіру. Це ще в студентські роки було, давно. Золоті прикраси не вдалося повернути? Ні, не вдалося. Колись, будучи студентом, я хотів знімати квартиру. Звернувся не до добросовісних ріелторів, які взяли наперед кошти за неіснуючу квартиру. Прийшов по місцю знаходження квартири, її там не виявилося. Так потеряв по дурості своїй молодій 3000 гривень. Ми працюємо для вас наживо, тому запрошуємо долучатися до нашої розмови телефоном, яке ви бачите зараз на екрані, або пишіть свої коментарі, ставте свої питання у Фейсбуці на сторінці UA Поділля під прямою трансляцією теми дня. Пані Інно, повертаємося до нашої розмови. В останньому коментарі чули про так званих чорних ріелторів. Як не стати їх жертвою? Це, хочу сказати, останнім часом такий поширений вид шахрайства, коли люди начебто здають якусь квартиру, навіть, можна так сказати, крадуть зображення реальних помешкань, розміщають оголошення. І причому ставлять привабливу ціну, мотивуючи це тим, що дуже терміново виїжджають, потрібно здати, хочуть в хороші руки віддати квартиру. Ну і дійсно вони просять небагато, вони просять невеликий завдаток, там, наприклад, гривень 500 скиньте, щоб я розумів, що ви дійсно будете заселятися в цю квартиру.
Але коли людина вже починає, ну такі в такій ситуації достатньо одне-два навідних запитання, там сказати, що, наприклад, давайте зустрінемося, я вам гроші передам, так? І одразу вже можна зрозуміти, що це шахрай, бо той, хто здає цю квартиру, він одразу починає уникати зустрічі, розповідати, що ой, я спішу, я зайнятий, не маю часу, там десь в лікарні чи в іншому місці, відряджені, тобто шукає причини, щоб не зустрітися. Це, в принципі, така основна ознака, за якою можна таких шахраїв розпізнати. Чесно скажу, що навіть сама з таким стикалася, коли шукала квартиру, дійсно, чоловік мені особисто з мого досвіду представився військовослужбовцем, сказав, що терміново їде у відрядження, хотів би здати квартиру. І теж просив небагато грошей, а коли я почала з'ясовувати, що давайте зустрінемося, уточняти, причому почала уточняти, де квартира, в якому районі, що там поруч, я ж місто добре знаю, одразу стало зрозуміло, що чоловік не місцевий. І таким чином я вже почала надавати навідні запитання, давати, людина просто кинула слухавку, а потім цей телефон уже взагалі був такий, який не обслуговується. Тобто я розумію, що ризик нарватися на шахраїв дуже великий, але бодай такі невеличкі хитрощі допоможуть вам одразу зрозуміти, що людина шахрай. Тому не потрібно бігом бігти до банкомата, бігти до терміналу, перераховувати кошти. З'ясуйте, якщо ви місцева людина, шукаєте квартиру в своєму місці, ви орієнтуєтеся, з'ясуйте там якісь такі навідні питання, чи далеко від магазину. Причому бажано ставити одразу такі запитання, знаєте, от як там якась там вулиця Кармелюка, наприклад, там поруч є чи немає. Ви заздалегідь знаєте, що такої вулиці немає, і шахрай зразу каже, так, це поруч цією вулицею, да, вам буде недалеко. І тут ви вже можете зрозуміти, що це шахрайство. Тобто треба включати такі якісь хитрощі, щоб не стати жертвою шахраїв. А от понад 500 випадків шахрайства у нашій області порівняно з минулим роком. Це більше чи менше? Менше, хочу сказати, що це трохи менше, але все-таки ця цифра непокоїть, тому що люди, попри те, що вони знають про випадки шахрайства, вони все-таки стають жертвами шахраїв. В нас певний час була така запроваджена практика, коли до нас зверталися громадяни і їх опитували, їм задавали запитання, чи взагалі ви чули про такий вид шахрайства, чи читали, бачили. І дуже багато людей, ну, напевно, 80% відповідали, так, я про таке чув, читав, бачив, але сподівався, що зі мною такого не станеться. Все-таки ніколи не треба на це сподіватися, тому що шахраї не дрімають, шахраї намагаються завжди йти на крок попереду, і навіть спостерігається така певна сезонність в їхніх діях, вони щоразу вигадують нові схеми. Наприклад, один з таких прикладів, що називається сезонних, зараз опалювальний сезон пішов, люди почали з сільської місцевості закупати дрова, вугілля закупляти, і буквально один з таких свіжих випадків шахрайства, коли жінка замовила машину дров, частину коштів вона перерахувала завдаток, частиною мала розрахуватися начебто по прибуттю вантажівки з дровами, але ця вантажівка так і не приїхала, вона зателефонувала до продавця ще раз, він сказав, що все добре, машина виїхала, але зламалась в дорозі, там десь трошки зміщається час доставки, потім вона знову телефонувала, і врешті вже просто вона зрозуміла, що це шахрай. В принципі, не те, що вона зрозуміла, а коли жінка почала вже так нав'язувати телефонувати чоловіку, він просто сказав, що відчепіться від мене, це було шахрайство, скажімо так, вистачає вже такої наглості, так би мовити. Тому тут потрібно завжди бути насторожі, тому що щодня з'являється якийсь новий вид. Шахраї шукають актуальні теми, де можна поживитися. От ви кажете про шахрайство, скажімо так, на вугіллі, дровах, про чорне ріелторство поговорили, а які ще види шахрайства є актуальними для нашої області? Ну, ви знаєте, що левову частку все-таки становлять шахрайства, пов'язані з купівлею, продажем в інтернеті. Вони лідируються навіть там десь відсотків, напевно, що десь так, якщо на око, так би мовити, сказати, відсотків 70, тому що люди все більше йдуть в інтернет, щось купувати, щось продавати і стають жертвами шахраїв. Ну, і тут вже зрозуміло, що коли йде мова про купівлю, торгівлю в інтернеті, то це вже автоматично і прив'язка банківських карт, і тут теж люди можуть стати жертвами шахраїв, тому що у них виманюють пін-коди, виманюють персональні дані і знімають кошти там із зарплатних карт, із кредитних карт. Це от таких два види шахрайств, які у нас лідирують. А от частіше жертвами становляться жителі Хмельницького, великих міст, чи все-таки десь там по селам?
Ну, звичайно, все-таки жителі великих міст, тому що, по-перше, більше населення, по-друге, тут можна швидше піти перерахувати гроші. Якщо в селі по терміналу, терміналу немає, так, потрібно їхати до міста, то людина ще може 10 разів подумати. А все-таки міські жителі стають жертвами шахраїв частіше, тому що тут оперативність більше. Так, щось хочу купити, пішов до терміналу, перерахував кошти. І таким чином шахраї цим заживають. А от серед міських жителів, на кого більше націлені шахраї? Є якісь такі ознаки, на які вони... Ви знаєте, не можна так сказати, що там пенсіонери, чи підлітки, чи хтось так. Зараз і пенсіонери все більше користуються інтернетом, і підлітки користуються. Ну, категорії потерпілих дуже різні, абсолютно різні, і... Ніхто не застрахований. Ну, здається, ніби, що у нас там молодь така найбільш підкута в інформаційному плані, але вони теж стають часто жертвами шахраїв. Ну, наприклад, в цьому році в нас є 8 випадків шахрайства по такій схемі, як ви виграли автомобіль. Тут, як правило, потерпілі це молоді люди, які в стані ейфорії, що вони виграли автомобіль, почали перераховувати кошти. Це доволі така молода вікова категорія. Вони теж стають жертвами шахрайств. Тому тут від малого до великого, так би мовити, інтернет рівняє всіх. А от чи є якісь способи, все ж таки, навіть коли шахрай звертається і пробує обдурити людину, а цій людині зробити щось, щоб не попастися на гащок? Чи це інтернет, чи це по телефону? Знаєте, що у нас вже, напевне, давно навіть в школах потрібно запроваджувати якісь курси інтернет-безпеки, тому що це пов'язано з інтернетом. Людина має знати, що якщо ти купуєш щось вперше в магазині, так, краще не використовувати там передплату, не перераховувати кошти, краще замовити товар після плати. Звичайно, якщо ви там вже маєте великий досвід співпраці з цим магазином і починаєте йому довіряти, то можете розраховуватись по-іншому, але якщо це незнайома, незнайома особа або незнайомий вам магазин, ресурс, тому що є випадки, коли дійсно створювали там, можна сказати, сайти одноденки, набирали на певну суму замовлень, тоді і продавець зникав, і сайт, і магазин зникав, а людина просто з грошима собі десь губилася. Тому це найперше, це, звичайно, не довіряти, перестраховуватися, кошти перераховувати лише після плати, якщо вперше особливо ви купуєте. Якщо ви торгуєте в інтернеті чи хочете щось купувати, краще завести окрему картку для таких операцій. І ця картка не має бути пов'язана з вашим номером телефону, який прив'язаний до основної банківської картки. Ви всі знаєте, да, що у банку закріплюється за карткою фінансовий, так би мовити, номер телефона. Заведіть краще окремий номер телефону, по якому ви будете лише здійснювати якісь операції з купівлі-продажу. Таким чином ви мінімізуєте ризики, що людина... Навіть якщо у вас там є от інтернет-картка для купівлі, там певна сума. Якщо шахрай навіть заволодіє цими коштами, але він вже не зможе заволодіти основними вашими коштами, чи там, не дай Боже, ще й кредитні зняти, то таким чином можна мінімізувати, бодай, ризики. Ну і, звичайно, всю інформацію потрібно перевіряти. Перевіряйте історію інтернет-магазину, перевіряйте відгуки, коли він зареєстрований. Будь-який магазин має свою історію. Не потрібно завжди дивитися на найменшу ціну і от знайшли найдешевше і одразу, там не перевіривши історію, бігти перераховувати кошти. А от цікаво, все ж таки, якщо людина стала жертвою шахрая, її ошукали. Ось які її кроки повинні бути, щоб мати надію повернути свої гроші і сказати, і знайти злочинця? Потрібно максимально намагатися зберегти слідову інформацію. Тобто, якщо ви перераховували гроші через банківський термінал, мають бути чеки. Записати номери телефонів, зберегти смс-переписку, намагатися запам'ятати сайт. Тому що, ну, часто у нас бувають такі випадки, що купив на якому, ну, точніше, хотів купити на якомусь сайті, на якому не пам'ятаю. Ви розумієте, що це дуже ускладнює пошуки працівникам поліції. Ну і, звісно, що не відтягувати, бо деякі люди вже начебто і розуміють, що вони стали жертвою шахраїв, але все-таки в них ще жевріє сподівання, яке, що раптом там пошта затрималась, посилка, відправлення, да, чекають, чекають. І це все дає злочинцям шанс замести сліди. Тому не відтягувати звернення до поліції, максимально зберегти будь-яку інформацію, яка може допомогти вийти на шлях злодія. А жертви завжди звертаються до поліції? Ну, знаючи так з особистого досвіду спілкування, є люди, які не звертаються, тому що, як вони мотивували там в моєму колі, так, знайомих, що соромно просто, тому що не завжди там люди похилого віку чи якісь з недостатнім рівнем освіти стають жертвами шахраїв.
Дуже часто є люди, навіть які в правоохоронних органах працюють, чи на державних посадах, вони десь теж чомусь довірилися з тієї чи іншої причини, якомусь продавцю чи покупцю, вони стають жертвами шахрів. І так, як мотивували, що соромно просто звертатися, тому що не раз чув, не раз бачив, але ось тут так сам довірився і став жертвою шахрів. Є люди, які не звертаються через дріб'язковість якихось таких сум, там 100 гривень, 50 гривень, кудись перерахували, вони цінують дорожче свій час, ніж оці походи, тому що це треба буде йти давати пояснення, покази, тобто будуть викликати до поліції. Ну, це так з персонального досвіду, а не з правоохоронного, можу сказати. А ось якщо ошуканий громадянин звертається в поліцію зі всією доказовою базою, наскільки реально поліція, все ж таки, чи наскільки легко поліція знаходити злодія? Ви знаєте, скажу, що це такий вид злочинів, який дуже важко розслідувати, тому що зараз у нас які тенденції. Звичайно, розкриваються такі злочини, але це не робиться за один день, тому що, як правило, інтернет сьогодні безмежний. І злочинець, який вас ошукав, він може сидіти навіть за кордоном або в іншій області. І дуже багато випадків, коли сліди злочинців йдуть взагалі на тимчасово непідконтрольну територію. А це взагалі дуже складне питання. Зі ЗМІ ви знаєте, напевно, що дуже часто затримують або злочинні угрупування, або злочинців, які перебувають в місцях позбавлення волі. Так, от їм там немає чим зайнятися, вони якісь нові шахрайські схеми вигадують. Тобто дуже є багато таких факторів, які роблять ці злочини такими особливими для розкриття. Хоча скажу, що дійсно розкривають. І ну, з моєї практики, наприклад, от якщо брати, що стосується шахрайств з банківськими картками, коли було дуже багато потерпілих, там буквально сотні потерпілих з Хмельницької області, а шахраї, які цю схему розробляли, впроваджували, ошукували людей, вони взагалі знаходилися десь у Дніпропетровській області. Тобто на сьогоднішній день географія просто безмежна, і все це ускладнює роботу поліції, тому що це вже не обмежується рамками наших повноважень. Нам потрібно просити допомоги у наших колег. А цим займається тільки поліція, чи такий якийсь орган, як називається, кіберполіція, яка в інтернеті? Ну, це все поліція, так, це все підрозділи нашої поліції. Тут дуже багато різних служб докладають зусилля, і кримінальна поліція, і на допомогу їм приходить кіберполіція, тому що зрозуміло, що потрібно відслідковувати, звідки, куди, де розташований сайт. Тобто дуже багато різних підрозділів над цим працює. Ну і звісно, якщо все, що пов'язане з коштами, з їхнім рухом, обігом, тут нам ще чим ускладнюється робота тим, що ми ж не маємо доступу до банківських карток, ми не можемо просто відкрити там якусь базу і подивитися, як куди ці кошти пішли. Кіно. Ми маємо, да, як кіно показують, зазвичай чомусь так люди приходять і кажуть, ви не можете там відкрити, подивитися, а ми мусимо звертатися до банківської системи, там є банківська таємниця. Тобто це певна процедура, яка теж, ну, скажімо, потребує часових затрат. У попередні роки фіксували випадки шахрайств за участі ромів. Яка ситуація сьогодні? Ну, на сьогоднішній день я не можу сказати, що це якийсь такий лідируючий вид шахрайств. Їх набагато-набагато менше, ніж було попередні роки, трапляються. Але я можу навіть сказати, вже поодинокі, нема своє поодинокі такі факти. Зазвичай там десь улітку, але не є таким досить поширеним видом шахрайств. На сьогодні, напевно, навіть більше, ніж це зняття порчі, яке зазвичай притаманне, поширений такий вид шахрайств, як дзвінок там з поліції, з лікарні, напевно, ви теж у ЗМІ чули, коли людям телефонують і кажуть, що ваш родич, близька людина потрапив у біду, там, чи до поліції, чи потрапив в лікарню, потрібні кошти або на термінову операцію, або на звільнення від покарання, тобто такого різного плану шахрайські схеми. І вони мають на мету те, що вони спрацюють через те, що вони в такій якійсь ситуації дуже незвичні людини. Але як в такій ситуації людина може перевірити, їй що робити? Знаєте, ну, звичайно, дуже важко давати поради людям, які від таких новин там приходять у панічний якийсь такий стан. Да, і одразу готові дати будь-які кошти. Намагатися тримати себе в руках, намагатися мислити тверезо. Якщо вам телефонують і представляються, що це з поліції, ваш син потрапив,
Запитайте, який відділок поліції. Якщо шахраї не з вашого регіону, а це ну, елементарно часто відбувається, вони зразу будуть щось вигадувати, так, або намагатися якісь загальні речі говорити. Це має насторожити. Одразу телефонуйте на лінію 102 і кажіть, я хочу перевірити таку інформацію. Питайте не лише, як людину звати, питайте прізвище, запитайте якусь таку річ, яку може знати тільки ваша близька людина, там дату народження чи ще щось таке от особисте, але в жодному разі не треба одразу бігти і перераховувати кошти. Тут якраз от шахраї працюють, які мають такі певні психологічні знання. Вони зазвичай телефонують ввечері, вночі, коли людина перебуває в такому розслабленому стані, коли вона якраз може бути так емоційно не контролювати себе і схильна до хаотичних дій. Як правило, такі дзвінки надходять ввечері або вночі. Або до людей похилого віку, які мають проблеми певні зі слухом, і голос будь-якої людини може, тим більше, якщо запрограмувати, можна так сказати, може здатися їм схожим на голос рідної людини. А от цікаво, якщо шахраї дзвонять до людей, відправляють смски, там, типу, чи з банку, чи про те, що ви виграли авто, а де вони беруть номера телефонів? Чи вони якось просто на наугад? Ви знаєте, на сьогоднішній день мені здається, що це вже не є проблема. Ми настільки часто залишаємо власні сліди, навіть не підозрюючи того. Ми реєструємося в соціальних мережах, ми реєструємося в якихось магазинах. Ми, в принципі, напевне, мало хто вже контролює, де він вводить свою імейл-адресу чи номер телефону. І це на сьогодні не є проблема дістати от такі бази. Тим більше, що зазвичай вони навіть можуть, ну, як в нас була практика, наприклад, коли затримали злодія, там була низка злочинів от якраз такого от плану, що ваш родич у поліції чи в лікарні, в Нетішині, то вони просто брали довідник, ще такого старого зразка, де міські телефони, як злодії діяли? Діяли таким чином, що телефонували в день, і вони розуміли, що в день вдома перебувають, як правило, особи похилого віку, а тим паче на такому міському телефоні. От вони телефонували, отак, буквально по списку, що називається. Із 10 номерів, наприклад, там десь хтось відгукувався. А от цікаво, чи є статистика розкриття злочинів? Говоримо, що понад 500 вже за цей рік звернень до поліції. А от скільки вдається розкривати? Ну, на даний момент в нас кожен четвертий злочин такий розкритий. Кожен четвертий. І хочеться, у нас залишилось мало часу, хочеться дізнатися, в яких випадках, в яких видах шахрайств все ж таки легше знайти свої гроші і знайти саме винувату особу? Знаєте, кожна ситуація індивідуальна. Абсолютно індивідуальна, так, залежить від того, як швидко люди звернулися, як швидко вдалося зреагувати. От у нас були по нашій області випадки, коли там буквально на виїзді з області затримали шахраїв, які ходили по квартирах, представлялися, ну, начебто там, що послав родич, який потрапив у халепу, і збирали з тих пенсіонерів кошти. Прямо їх по квартирах ходили? Да. Ну, як, вони телефонували заздалегідь і казали, що зараз там прийде людина, передайте, будь ласка, її гроші, щоб все вирішилось у вашого родича добре. І оцих людей, в принципі, встигли затримати буквально вже на виїзді, а і самі вони були, до речі, зі сходу країни. Вже на виїзді, так би мовити, їх затримали, вони не встигли витратити кошти. Тут залежить дуже від багатьох речей. Тобто можна вважати, що при такому фізичному контакті є надія більше знайти злочинця? І... Коли фізичний контакт, ви розумієте, що, перше, хтось міг бачити, хтось міг описати, а все, що відбувається з допомогою інтернету, ну, розумієте, що ми навіть не знаємо, хто по той бік, так би мовити, того екрану, що це за людина. Дякую вам. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися про шахраїв, про їх методи роботи, скажімо так, та як не стати ошуканим. Розмовляли разом з Іною Глегою, начальницею сектору комунікації головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Бажаю всім гарного вечора, будьте уважні та до зустрічі у наступній темі дня.